Якими товарами Україна відома у світі? Хтось скаже зерно, хтось згадує великі заводи, де виробляють метали. Та про яку продукцію українського виробництва ви могли навіть не здогадуватись, і як працює наш експорт в умовах війни. Розповідаємо про це на Visit Ukraine. У 2022 році Україна експортувала 100 мільйонів тонн продукції на суму 44,2 мільярди доларів США. Та, на жаль, це на 35% менше, ніж у 2021 році. Війна скоригувала позитивну динаміку нашого експорту, і вже у березні 2022-го він скорочується на 50%. Та до кінця року ситуація почала поступово поліпшуватися. Аграрна та харчова продукція стали лідерами 2022 року і становлять разом понад половину всього експорту. Україна постачає до інших країн пшеницю, кукурудзу, соняшникову олію, ріпак, соєві боби, ячмінь, м'ясо птиці, шоколад тощо. Тож, якщо ви зараз за кордоном, можливо, страви на вашому столі виготовлені з української продукції. У 2020 році наша держава стала другим експортером збіжжя після США. У 2022-му прибуток від експорту становив 9,1 мільярдів доларів, що на 3 мільярди менше, ніж у 2021-му. Другу сходинку посідає металургія – це 13,6% від всього експорту. Серед чорних металів ми найбільше продаємо вироби зі сталі та чугуну. Саме з нашої криці зроблена найвища будівля Лондона – хмарочос The Shard. А може чули про транспортний вузол торгівельного центру Oculus в Нью-Йорку, який вражає своєю архітектурою? Так, там теж використана українська сталь. Та цього року експорт продукції металургії скоротився під час війни майже в половину, адже багато заводів знаходяться саме на сході України, де йдуть бойові дії. На третьому місці експорт мінеральних продуктів, частка якого від загального експорту становить 9,8%. Існує і експорт послуг, які у 2022-му продали на суму у 9,2 мільярди доларів США. Крім того, Україна відома у світі й іншими товарами. Так, наша країна посідає третє місце за експортом меду у світі. Відправляє цигарки до Грузії та Японії, а чимало ігристого вина з України їде до Франції. За 2021 рік останнього було експортовано на суму близько 8 мільйонів доларів. Для інших країн в Україні виробляють люксове взуття, елітні меблі з коштовної деревини, красним деревом, вітрильні яхти та навіть штучні сапфіри. У нас, до речі, є ще одна чудова річ для вас. Замовляйте фірмовий мерч Visit Ukraine для стильних подорожей з Україною в серці. Якісні речі, патріотичний принт та доставка у будь-який куточок світу. Обирай мерч на свій смак на Visit Ukraine Shop. Хто ж купує все це добро? Минулого року Україна експортувала свої товари та послуги у 233 країни світу. І якщо раніше на першому місці був Китай, то у 2022-му йому довелося посунутись аж на четверту сходинку. У трійку лідерів увійшли Польща та Румунія, сумарний експорт для яких становить 23%. На третьому місці Туреччина. Також ближчими партнерами у цій сфері стали Угорщина та Німеччина, а частка експорту в ЄС із 41% зросла до 62%. Війна напряму вплинула на експорт. Чимало заводів залишилось на окупованих територіях, наприклад, потужні підприємства Запорізької, Донецької, частина Херсонської областей, на яких виробляли олію. Порушилась і логістика збіжжя, адже Росія знищує інфраструктуру та блокує порти. Під час воєнного стану держава може обмежувати експорт певної категорії товарів, та все ж таки намагається і допомагати підприємцям. Так, за подачу документів на ліцензування продуктів для вивезення за кордон зараз не треба сплачувати адміністративний збір. Корисну інформацію для підприємців, що хочуть виходити на міжнародний ринок, можна знайти на порталі Дія Бізнес у розділі «Експорт», де міститься аналітика, гайди, навчання тощо. Розвивати експорт важливо, адже він сприяє не лише економічним взаєминам з іншими державами, а й підвищує купівельну спроможність всередині країни. Так як це зробити? Експерти радять зосередитись на
на переробних потужностях, а не просто продавати сировину за кордон. Вироблення власних товарів підвищить вартість продукції на експорт, і результати можуть бути разючими. У 2020 році середня вартість сільськогосподарської продукції та харчової крупи товарів з України складала $299 за тонну, тоді як Франція отримувала за таку ж вагу $1089. Частка готової продукції на експорт у французів була значно більша, ніж у нас. Тож українські підприємці тепер знають, в якому напрямку потрібно рухатись. Крім того, відкриття таких заводів дасть робочі місця та пожвавить економічні взаємодії всередині країни. А яку українську продукцію зустрічали за кордоном ви? Пишіть в коментарях. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Зустрінемось в наступних випусках Visit Ukraine.